Не перший місяць в Липецькій Поляні говорять про об'єднання. Люди налаштовані дуже рішуче. Кажуть, обійшли практично кожну оселю і зібрали підписи за входження до Довжанської ОТГ. У кожну хату ми підійшли, кожна людина свій підпис поставила. Обійшли ми 1125 людей. Із них 1064 – за. Ну як можна прийняти проти? У нас люди дуже організувалися. Але люди нарікають, їх не чують. З їхніх слів, голова села та депутати просто не збиралися на засідання, щоб прийняти необхідне рішення. Це все вже ваша громада, ваші депутати, ваша голова. Це може бути наша громада, яку наш голова тут не піддержує. Все. У вас є депутатський корпус. Є депутати. Повірте, ми являлися всі на лікарняному, були на ухтема, були. Такі комори. Депутати не являються на сесії. Учора 6 депутатів, з 13-6. Ходимо по хижах, ходьте на сесію, депутат. Що то за депутат? Запитати від сільського голови, чому він блокує рішення, не вдалося. На зборах його не було. Тим не менше, 9 серпня позачергова сесія Липецької сільської ради пройшла, і депутати нарешті підтримали рішення громади. Місцеві жителі дуже задоволені, адже покладають на ОТГ чимало сподівань. Я, як молода мама і житель цього села, дуже хочу, щоб тут були якісь зміни. Тому що роки йдуть, село занепадає, люди вже думають, як не тут лишатися, виїжджати. З дітьми взагалі катастрофа, школа в дві зміни, харчування нема, освітлення нема. Ранком діти йдуть дуже рано в школу, темно, вечором вертаються так само вже вночі. Ми надіємося на село Довге і на їхніх, вже якого ми будемо вибирати голову, що він все-таки допоможе нам уйти з тої ситуації. Ми навіть мусор не можемо. За ці всі роки ми завалили своє село річку, яка прекрасна, в ній такі риби були. І ми не могли, ми не можемо ніяк мусор вивезти з свого села. Та в першу чергу, то ви подивіться, у нас ні світла, дитина зі школи йде із фонариком. Ніч темна, собаки гуляють. Як чути по новинах, усе до все до чути, дітей крадуть, а кожна мати переживає за свою дитину, а світла не є. Дорога ужасна. Ну, дуже багато чого в нас є, садочка немає. Освітлення будуть робити, вивоз мусора, куди в нас вже забито село мусор. Істо, що вже в таких місцях, що не знати. Попри те, що Липецька Поляна наразі входить до Хустського району, згідно з адміністративною реформою, її об'єднання з населеними пунктами Іршавського не суперечить законодавству. Отже, громадські обговорення пройшли, село визначилося, депутати проголосували. Наразі процес об'єднання запустили. Що далі? Я сподіваюся, що у неділю відбудуться збори, чергові збори, так як вже одні збори відбулися, але вони не були оформлені процедурно. Відбудуться збори громади, де будуть обговорені всі ці питання ще раз. І я думаю, що після проведення зборів, і якщо громада дасть згоду, відбудеться чергова сесія сільської ради, де будуть відповідні рішення громади затверджені. І ми переходимо на етап створення робочих груп і переговорного процесу між Приборжавським, Липецькою Поляною і Довгим. Стосовно Приборжавського, зі слів сільського голови, тут вже давно вирішили об'єднатися з Довгим. Хоча пропозиції надходили із села Білки. Громада вирішила, 99% населення при опитуванні були згідні з тим, що ми обов'язково об'єднаємося з селом Довгим. По-перше, історично ми більш споріднені, близькі одне до одного. По-друге, ми межуємо кордонами по землі, у нас багато спільного, у нас багато родин об'єдналися, поріднилися, наші поженилися, повиходили заміж у Довгому, а Довге поженилися, повиходили заміж у нас у Приборжавському. Важливу роль відіграє кілометрова відстань до об'єднаної громади, до Білок нам далі. Відстань більша, чим до Довго. В перспективі до Довжанської ОТГ, крім Липецької Поляни та Приборжавського, можуть увійти ще деякі населені пункти. В перспективі ми очікуємо, що до нас долучиться Броньківська сільська рада, в яку входять село Бронька і Суха. Ну і відповідно Кушниця і село Лисичево, які згідно проекту перспективного плану теж мають входити до Довжанської об'єднаної територіальної громади. Отже, можливо, до кінця 2019 року на Закарпатті з'явиться ще одна ОТГ. Хоча є ймовірність, що й більше, адже згідно з пропонованим планом адміністративної реформи, вона має бути повністю завершена у 2020-му.